9 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуває президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. По обіді у Маріїнському палаці він зустрінеться з Володимиром Зеленським. О 15:30 – спільний брифінг. У прес-службі турецького лідера зазначили, Анкара готова відіграти будь-яку роль для зниження напруженості між РФ та Україною. У рамках візиту підпишуть угоди про зону вільної торгівлі між країнами. 4 порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. Біля контрольно-пропускного пункту Гнутове ворог із безпілотника скинув міну ВОГ-17. У напрямку Талаківки стріляв із гранатометів різних систем. А біля Водяного противник застосував міномети забороненого калібру. Українські армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь, повідомили у штабі. Іскандери, техніка та намети. Росія й далі нарощує сили біля кордонів із Україною. Про це повідомляє CNN. Журналісти опублікували нові супутникові знімки, на яких російські війська збільшили присутність у Білорусі, Криму та на заході РФ. Зображення зібрала компанія Maxar. За їхніми даними, за останні кілька місяців Росія розширила полігони та гарнізони у радіусі близько 240 кілометрів від українського кордону, а деякі навіть за 50. Майже 40 тисяч випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Це максимальний показник за час пандемії. 210 пацієнтів померли, одужали більше як 9 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Одещині, Житомирщині та Львівщині. У лікарнях Черкас стрімко зростає кількість хворих на ковід. Чи витримає таке навантаження місцева система охорони здоров'я? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Такі довжелезні черги до реєстратури в другому черкаському центрі первинної медико-санітарної допомоги чи не щодня. Потрапити до сімейного лікаря майже нереально, скаржиться пані Лідія. Тому, аби отримати консультацію, жінка ще зранку зайняла чергу у кабінет невідкладної допомоги. Спиталася в реєстратурі, мені відповідає, що тільки аж на 8, по-моєму, сказали число, а в мене зараз є проблема. У цій черзі пацієнти з симптомами ковіду і з іншими хворобами. Пана Віталія ситуація не дивує. До сімейного лікаря він записався ще тиждень тому. Як я захворів, щоб попасти мені до лікаря, до сімейного, треба записатися до його, поки я ще здоровий. Заступник директора центру пояснює, із новою хвилею пацієнтів побільшало в рази. Людей медик просить зайвий раз не приходити до поліклініки, а записуватись на прийом через диспетчерську. Однак там обидва телефони вперто мовчать. Щоб з'ясувати причину, спускаємось із заступником до диспетчерської. Постійно красна кнопочка горить, постійно беремо трубочки, абсолютно. А номера, вірні набирали? Так, пишу на сайті. Швидка допомога, центральна диспетчерська. На відміну від поліклініки, телефони в центрі екстреної допомоги не стихають ні на хвилину. Пані Валентина каже, бригади фізично не встигають закрити всі виклики. Якщо раніше в нас було до 1000, 1700, до 1000, то зараз ми маємо 2000 викликів за добу. 40% усіх дзвінків – це виклики зі скаргами на температуру, нежить чи головний біль, кажуть у диспетчерській. Окрім цього, ще й сімейні лікарі додають роботи швидкій. Це дуже багато у нас викликів до пацієнтів, які або не змогли до сімейного лікаря записатись і потрапити. А є випадки, коли сімейник радить звертатись на швидку допомогу. Ситуація справді напружена, констатують в обладміністрації. Нині Черкащина швидкими темпами наближається до піку захворюваності. Навантаження на медиків шалене. Проте із чергами та необґрунтованими викликами швидких обіцяють розібратись. Ще раз пропрацюємо з містом Черкаси, департамент. Відпрацюємо ще раз, щоб вони зменшити кількість цих черг. Та от зменшити кількість хворих навряд чи вдасться. За прогнозами медиків, уже з наступного тижня Черкащина може опинитись у червоній зоні. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. 232 випадки коронавірусу вже виявили серед спортсменів та членів делегації, які приїхали на Олімпіаду в Пекіні. З них 11 у лікарні. Як розповів голова Олімпійської медичної експертної комісії Брайан Маклоскі, серед ушпиталених важких немає. На карантині і відома українська біатлонистка Олена Білосюк. Вона здала позитивний тест напередодні. Тож 5 лютого до Китаю терміново вилетить біатлоністка Анастасія Маркушина. Вона була у резервному списку. Нагадаю, церемонія відкриття Олімпіади відбудеться у п'ятницю.
Влада острівної держави Тонга в Тихому океані оголосила про локдаун. Там виявили 5 випадків коронавірусу. Заразилися працівники порту та члени їхніх родин. Припускають, що інфекцію завезли іноземці разом з гуманітарною допомогою. Її доправляли в королівство після цунамі та виверження вулкана. Спочатку пандемії країна ізолювалася від зовнішнього світу, і донині там не було жодного випадку ковіду. З-поміж 110 тисяч жителів 80% вакциновані. У Канаді не вщухають протести проти карантинних обмежень. Центр столиці Отави заблокували вантажівками. Спочатку мітингарі вимагали скасувати обов'язкову вакцинацію для далекобійників, які перетинають кордон США та Канади. Але згодом зажадали, аби уряд скасував щеплення по всій країні. У столичній поліції заявили, що не можуть самотужки прибрати парк припаркованих машин та збираються звернутися по допомогу до військових. З 5 лютого у Литві не будуть використовувати і ковід-сертифікати. Однак певні карантинні обмеження залишать. Суттєво позбавлять вимоги і в Італії, щоправда, лише для вакцинованих. Першою в ЄС скасували всі карантинні заборони Данія. Що кажуть експерти про такі кроки, дивіться далі. Без масок і ковід-сертифікатів Данія – перша країна ЄС, яка скасувала всі карантинні обмеження. І це попри те, що лише за минулу добу в країні з населенням приблизно 6 мільйонів зафіксували понад 40 тисяч нових інфікувань. Мовляв, кількість госпіталізованих то не збільшується. Влада запевняє, суспільство готове жити з вірусом. Тим паче вже сформувався колективний імунітет. А рівень вакцинації в країні справді високий. Понад 60% данців зробили вже бустерне щеплення. Для мене найкраще, що більше не потрібно носити маски. Принаймні, тепер у нас є вибір. Більшість карантинних обмежень скасовують і в Норвегії. Відновлюють роботу всі заклади культури. А щоб потрапити до країни, більше не потрібно здавати тест на вірус. А інфіковані ковідом мають відбути лише 4 дні самоізоляції. Так важко повірити та усвідомити, що це вже реальність. Добре знати, що ти можеш вийти на роботу. Це неймовірно. Тепер ми щасливі. Нарешті влада нас послухала. Однак усе ж таки кілька обмежень залишили. Дотримуватися дистанції та носити маски в людних місцях. Нічні клуби відчинили, але танцювати там не дозволили. Принаймні ще 2 тижні. До того часу, як скасуються обмеження, у нас залишиться тільки третина гостей, яких ми зазвичай могли прийняти. А це великі фінансові витрати. Відмовилися від ковід-сертифікатів як пропуску на масові заходи у Великій Британії. Там теж рекомендують, проте не зобов'язують носити маски в громадських місцях. Однак така тенденція до все скасування обурює експертів ВООЗ. Ми занепокоєні тим, що в деяких країнах з'явилася думка, ніби завдяки вакцинації, а також через високу трансмісію і менш тяжкий перебіг омікрону, запобігти поширенню вірусу вже не потрібно. Однак, що більше інфікувань, то більше смертей. Ми не закликаємо жодну країну знову запроваджувати локдауни, лише просимо захищати своїх людей, використовувати всі методи, а не тільки вакцини. Для будь-якої країни передчасно оголошувати перемогу. Попри застороги науковців, країни і далі скасовують карантинні обмеження. Фінляндія так само вже оголосила про послаблення, а слідом за нею і Франція. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». У Хмельницькому розпочав роботу інклюзивний клас безпеки Державної служби з надзвичайних ситуацій для дітей з інвалідністю. В Україні він поки що єдиний. Чого там навчатимуть маленьких вихованців та як відбувається урок – дивіться далі. Так, за допомогою жестів у Хмельницькому правил безпеки вчаться діти з особливими потребами. Для них відкрили спеціальний інклюзивний клас. Нині тут із десяток маленьких вихованців, які мають порушення мовлення, слуху та зору. Діти навчаються, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Без дорослих. Це небезпечно. Оля, якщо правильно вмієш читати... Для таких особливих учнів викладачі підготували спеціальну літературу. Вона написана шрифтом Брайля. Знання діти отримують із монітора, там демонструють адаптований відеоматеріал на тему пожежної безпеки. Усі заняття відбуваються у формі гри. На таких уроках діти мають змогу відчути себе в ролі справжніх рятувальників. Влад так захопився, що встиг уже і власну пісню бійцям ДСНС присвятити. Пожежа – це місце для гри.
клас безпеки відкрили на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та життєдіяльності служби порятунку Хмельниччини. Він такий поки що єдиний в Україні. Ми глибоко переконані в тому, що всі діти, незважаючи на певні свої особливості, мають рівне право на отримання будь-якої інформації. Це підбір відповідних квестів, змагань, різних форм методів навчання, форми рольової гри, рівні активності, які необхідні саме з цією категорією дітей. Над створенням такого особливого безпекового середовища рятувальники спільно з освітянами працювали майже півроку. У цьому класі навчатимуть дітей різного віку, поки що з обласного центру. У планах – охопити інклюзивною освітою якомога більше маленьких хмельничан. З департаментом освіти ми розробимо концепцію і в реабілітаційних центрах для таких діточок будемо відкривати, якщо не класи, то хоча б кутки безпеки. У службі порятунку переконані, робота з дітьми вкрай важлива, адже здобуті знання в такому класі допоможуть маленьким вихованцям у майбутньому вберегти своє життя від небезпеки. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. В Аргентині щонайменше 17 людей померли, 56 у лікарні внаслідок вживання сфальсифікованого кокаїну. Випадки зафіксували у 8 муніципалітетах провінції Буенос-Айрес. За даними ЗМІ, у білий порошок домішувала отруйну речовину банда наркоторговців. Затримали кілька осіб. У Мінохорони здоров'я припускають, що кількість жертв може зрости, адже до лікарень і далі звертаються постраждалі. Що саме містилося в токсичному наркотику, з'ясують пізніше, після лабораторного аналізу. Кінний екіпаж на заміну сміттєвозам. У Франції тварини з прищепами збирають відходи на перероблення. Така ініціатива стає дедалі популярнішою. Які переваги має таке перевезення та чи безпечне для тварин, дивіться далі. Здалеку може здатися, що вулицями Франції знову курсують карети. Тут і кінь в упряжці, і візок позаду. Однак цей транспорт перевозить не людей. У містечку Леман він виконує функцію незвичайного сміттєвоза, адже забирає в тамтешніх лише посортовані відходи. Сміття нині значно більше, ніж раніше. Люди вже звикли сортувати і роблять це досить активно. Думаю, все завдяки коню. Цю пишногриву красуню звати Дупе де Люсіс. І в Лемані вона вже справжня зірка. Її знають як дорослі, так і дітлахи. Анет із сином щовівторка виглядають конячку. Це дуже цікаво. Томас любить Дупет. Ми з нетерпінням чекаємо вівторка, щоб її побачити. А ще це зручно, оскільки раніше потрібно було самим відвозити відходи машиною. А це завжди додавало клопоту. А цей варіант справді практичний. Дупет до роботи в місті готували заздалегідь. Раніше вона працювала в лісі, у виноградниках, у природному середовищі, тож не звикла до міської метушні. Спочатку кобилу виводили на короткі прогулянки вулицями Леману, щоб та звикала до транспорту і людей, а потім приміряли спецобладнання. Ми впевнені, що навантаження на коня повністю відповідає його можливостям. Причіп досить великий, мішки громісткі, тому на вигляд вантаж доволі масивний. Але насправді він не важкий, просто об'ємний. Замінити кіньми вантажівки вирішила французька влада. Розпочали з Парижа ще понад 10 років тому. А тепер коні збирають відходи по всій країні. І це має багато переваг. Менше вихлопних газів та шуму. Коні привертають увагу людей і до себе, і до сортування. До того ж, причепи компактніші, ніж ваговози. А отже, можуть пересуватися вузькими вулицями старих міст. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Бельгійська влада хоче оживити місто-привид. Містечко Дул поблизу Антверпена, яке у путівниках часто порівнюють з Прип'яттю, отримало шанс на нове життя. Там дозволили купувати нерухомість. Олена Абрамович поспілкувалася з місцевими жителями і розкаже більше. Розбиті шибки, розібрані стіни, розікрадені речі. Це місто-пустка здалеку нагадує Чорнобильську Прип'ять. Тут теж неподалік проблемна атомна електростанція, і звідси так само примусово виселили жителів. Щоправда, за дещо інших обставин, не через катастрофу.
Антверпенський порт. Його економічний успіх став кінцем для містечка Дул. Від нього звідси якісь 5-10 кілометрів. І бельгійська влада у кінці 90-х вирішила розширювати порт за рахунок цього містечка. Усім мешканцям наказали продати нерухомість державі і виїхати. Тоді тут проживали більше ніж 1000 людей. Через 4 роки залишилось усього 200, а тепер 21. Серед них учителька Ліз, яка переїхала сюди 5 років тому. Мій сина дуже мальовнича, водночас близько до міста. Це унікальне місце, де відчувається соціальна близькість, якої я не зустрічала більше ніде, в жодному великому місті. Нас об'єднують труднощі і боротьба. Ті, хто тут залишився, стали боротися за збереження міста, позиватися куди тільки можливо. І таки виграли справу. У 2016-му Верховний суд Бельгії на підставі рішення Європейського суду заборонив будувати порт на місці Дула, бо це шкодить екології місцевої річки Шельда і навколишніх боліт. За збереження міста борються понад 100 осіб. Серед них чимало тих, хто виїхав сім'ями, але досі відчуває зв'язок із містом і хоче сюди повернутися. Після рішення суду влада дозволила колишнім мешканцям повертатися, але таких було мало, бо закинуті подвір'я приваблювали вандалів і безхатьків. А влада при кінці 2021-го таки ухвалила рішення. Порт будуватимуть, але удвічі менший, не зносячи будівель, і організують поетапне заселення людей. Мені не хочеться, щоб Дул залишався містом-приводом. Я знаю, що саме це і приваблює сюди туристів та іноземців, але так не має бути. Право на викуп нерухомості тут зараз мають насамперед ті, кому вона належала. Надій на те, що в Дулі знову житимуть понад 1000 людей, бельгійська влада не плекає. Адже поряд цілодобово, 7 днів на тиждень, працюватиме контейнерний парк порту. Та для тих, хто провів тут дитинство, можливість відпочити знову, хоча б у вихідні, стала здійсненною мрією. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту американський супутник «Шпигун». Запуск відбувся в рамках місії Національного розвідувального управління. Яке саме завдання супутник виконуватиме в космосі, не розголошують. Раніше у SpaceX планували зробити дубль і вивести на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink з різницею в 1,5 години. Це б стало рекордом для компанії. Утім, зрештою, другий старт перенесли на сьогодні, на 20-ту за Києвом. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.